Шановні колеги, прошу займати робочі місця. Шановні депутати, прошу реєструватися. Зареєстровано 34 депутати із 42 депутатів загального складу Чернівецької міської ради. Сесія правомочна. На другу сесію міської ради 7-го скликання запрошено заступників міського голови, секретаря виконавчого комітету, членів виконавчого комітету міської ради, керівників окремих виконавчих органів міської ради, прокурора міста, заступника начальника головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, начальників Державної податкової інспекції в місті Чернівцях, Державної фінансової інспекції в Чернівецькій області, Управління Державної казначейської служби в місті Чернівцях, Управління Держземагентства в місті Чернівцях, Чернівецького міського управління, Головного управління Держсанепідемслужби, депутатів Верховної Ради України та Чернівецької обласної ради, обраних від міста Чернівців, голову міської ради ветеранів війни і праці Збройних сил, голову облпрофради, голову громадської ради при виконавчому комітеті, спостерігачів місії ОБСЄ, представників засобів масової інформації. Другу сесію міської ради 7-го скликання оголошую відкритою. Порядку денного сесії нам необхідно обрати робочі органи сесії. Відповідно до частини 1 статті 53 регламенту міської ради необхідно обрати секретаріат. Пропозицію щодо його складу вам роздано. Чи є заперечення депутатів щодо персонального складу секретаріату? Шановні колеги, пропонується секретаріат в наступному складі. Гавриш Віталій Ярославович, Романчишин Андрій Анатолійович, Макловіч Назар Михайлович. Хто за запропонований склад секретаріату сесії, прошу голосувати. За 36, рішення прийнято. Прошу членів секретаріату зайняти свої робочі місця. Є пропозиція лічильну комісію обрати в кількості 3 осіб. Немає заперечень? Приймається. Пропозиція щодо персонального складу комісії лічильної вам роздані. Чи є заперечення та інші пропозиції щодо персонального складу? Якщо нема заперечень, зараз я ще, секундочку, не зовсім орієнтуюсь, хто де сидить. Пропонується лічильна комісія в складі депутатів міської ради. Осадчук Василь Іванович, Матвієнко Віталій Володимирович, Наконечний Ігор Юрійович. Прошу голосувати.
за 36, рішення прийнято. Переходимо до формування порядку денного сесії. Відповідний проєкт вам розданий, пропоную прийняти його за основу. За 35, рішення прийнято. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що перше та друге питання порядку денного про регламент Чернівецької міської ради 7-го скликання та про положення про постійні комісії Чернівецької міської ради 7-го скликання доопрацьовується робочою групою та проекти необхідно оприлюднити відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, пропонується сьогодні провести перше пленарне засідання другої сесії 24 грудня. Друге пленарне засідання, а розгляд питань про регламент та положення про постійні комісії перенести на третє пленарне засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 35, рішення прийнято. Шановні колеги, Віталій Ярославович і Назар Михайлович, робочі місця членів секретаріату, колеги, я звертаю увагу всіх депутатів, знаходяться тут, коли вас обирають до секретаріату, сесію проводимо з цих робочих місць, не забудьте взяти картки. Немає Бешлей Тетяни, не бачу її. Ну, вже є, але ми проголосували, вас не було, ми проголосували так, як було. Ні, лічильна на місцях. Шановні колеги, прошу проголосувати за наступний склад секретаріату. Бешлей Тетяна Васильівна, Гавриш Віталій Ярославович, Романчишин Андрій Анатолійович. Прошу голосувати. За 39, рішення прийнято. Пропоную внести до порядку денного першого пленарного засідання проект рішення про надання дозволу міському комунальному підприємству Чернівці Теплокомуненерго на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку під гарантії Чернівецької міської ради та укладання договору гранту. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 24, рішення прийнято. Шановні колеги, ми вчора розглядали питання щодо змін до програми захисту від надзвичайних ситуацій, тому пропонується це питання розглянути першим, а відповідно зміни до бюджету пізніше. Прошу голосувати. За 31, рішення прийнято. В кого є ще пропозиції до порядку денного? Да, будь ласка, Віталій Олександрович. У нас є пропозиція внести до порядку денного звернення депутатське до президента України та Верховної Ради щодо проведення повторних виборів Криворізького міського голови. Чи є зауваження, пропозиції щодо цього питання? Ставлю на голосування, шановні колеги, про включення цього питання до порядку денного. За 34, рішення прийнято. Якщо немає інших пропозицій, пропоную затвердити порядок денний першого пленарного засідання, другої сесії в цілому. Прошу визначатися. За 38, рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, відповідно до частини 4 статті 52 регламенту Чернівецької міської ради, маємо до 15 хвилин для заяв повідомлень депутатів. Бажаючих виступити з заявами чи повідомленнями, прошу записатись. Поки йде запис, хочу повідомити, що до мене надійшла заява про повідомлення депутатів міської ради від громадського руху «Народний контроль» про об'єднання у депутатську фракцію «Народний контроль» в складі депутатів. Савтенко Юлія Костянтинівна, Яринич Михайло Федорович, Гончарюк Іван Дмитрович, Наконечний Ігор Юрійович, Петришин Ярослав Романович. Уповноваженим представником фракції обрано Яринича Михайла Федоровича. Шановні колеги, хочу представити вам
Відповідно до наказу Генерального прокурора України від 23 вересня 2015 року, в зв'язку з набуттям чинності перехідних положень Закону про прокуратуру, прокуратури Шевченківського, Першотравневого та Садгірського районів в місті Чернівці припинили свою діяльність шляхом реорганізації та утворення Чернівецької місцевої прокуратури. Відповідно до Закону України про прокуратуру Генеральним прокурором України Шокіним призначений керівник Чернівецької місцевої прокуратури, старший радник юстиції Долотко Микола Михайлович. Прошу, шановні колеги, привітати з призначенням. Бажаємо плідної спільної роботи. Також першим заступником керівника Чернівецької міської прокуратури призначений старший радник юстиції Кирик Олександр Федорович. Заступником керівника Чернівецької місцевої прокуратури призначений старший радник юстиції Марусик Костянтин Олександрович. Заступником керівника Чернівецької місцевої прокуратури призначена молодший радник юстиції Скигар Тетяна Петрівна. Шановні колеги, бажаючих виступити, будь ласка, Петришин Ярослав Романович. Я б хотів виступити з приводу програми модернізації інфраструктури центрального теплопостачання міста Чернівці. Це зараз чи це коли буде питання? Ну, ми включили до порядку денного, буде обговорення цього питання, можливо, тоді. Добре, краще. Ну, тоді, будь ласка. Тут, шановні колеги, тут заяви офіційні, повідомлення, позиції фракцій з тих чи інших подій в місті і таке інше. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного сесії. Секундочку. Переставити. Який номер питання, підскажіть? Восьмий, да? Про внесення змін до комплексної програми запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків в місті Чернівцях на 2011-2015 роки. Зауважень комісії не було, є пропозиція прийняти програму за основу і в цілому. Прошу визначатися. За 39 рішення прийнято. Дякую. Дякую. Наступний проект рішення про внесення доповнень до складу постійних комісій Чернівецької міської ради 7-го скликання. Зауважень комісії не було. Прошу проект рішення за основу і в цілому. За 39 рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців 2015 року. Є зауваження комісії з питань бюджету та фінансів. Прошу проект рішення за основу. За 36 рішення прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів. В назві рішення слово «затвердження» змінити на «схвалення». Ну, по всім містам і завжди ми затверджували. Якщо є пропозиція планово-бюджетної така, ми не заперечуємо. Прошу голосувати. За 38 рішення прийнято. Єдине, шановні депутати, ви тільки що прийняли зміни в програму по надзвичайним ситуаціям. І відповідно у нас вже давно лежить звернення від правління надзвичайних ситуацій надати субвенцію державного бюджету на виконання програми забезпечення пожежної безпеки, запобігання реагування на надзвичайні ситуації та події в місті Чернівцях 11-15 роки, затвердженням рішенням від 29.09.11 року номер 277 у сумі 199 тисяч. Відповідно, джерело наповнення цих видатків буде збільшення доходів по БДФО на суму 199 тисяч. Прошу підтримати. Прошу голосувати, шановні колеги. За 38 рішення. Крім того, як кожного року я звертаюсь з проханням до депутатів, враховуючи завершення бюджетного року, і що розпорядники коштів не повністю ще проаналізували всі свої призначення, які є, і очікування їхнього виконання. Можливо так, що в цей період, десь до 22 числа, поки що будуть обслуговувати і проводити платежі органи казначейства, відбудуться в межах
загальної суми виділених коштів деякі, як кажуть, зміни. Тому пропонується, ну це не повинно бути внесено в рішення, а протокольно, враховуючи те, що я сказала, а так само, що можуть бути зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів в разі надходження довідок з Департаменту фінансів ОДА, дозволити врахувати такі зміни в цьому рішенні і по розпорядникам коштів. Прошу підтримати. Прошу голосувати, шановні колеги. За 36 рішення прийнято. Чи є зауваження, пропозиції? Якщо немає, прошу проект рішення в цілому. За 39 Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку туризму в місті Чернівцях на 2013-2016 роки. Є зауваження комісії, прошу проект рішення за основу. Будь ласка, Марія Дмитрівна. Є рекомендації комісії, зрештою дякую всім комісіям, тому що ми не схоже на всіх внесли надзвичайно амбітні поправки до нашої старої програми. Ми з усіма зауваженнями комісії погоджуємося. Просто хочемо врахувати, якщо орієнтований обсяг фінансування, де проглянуті були всі статті, там він включав бюджетну лінію витрати на проведення фестивалів. За рекомендаціями комісії з питань бюджету та фінансів, там залишено 10 тисяч гривень. Вчора на дні депутата ви заслуховували інформацію керівника громадської організації «Палітра» щодо проведення фестивалю «Маланок» в місті Чернівцях. Не зрозуміло, яке рішення. Зрештою, у нас не було в програмі розвитку туризму фінансування на проведення цієї програми взагалі. Це було в статті обласного бюджету, але тут потрібно прийняти рішення. Хотілося б знати вашу точку зору. Шановні колеги, будь ласка. Ну, висловлю свою точку зору. Ви знаєте, депутати попереднього скликання, ми достатньо часто, міська рада підтримує ініціативи громадських організацій, які займаються промоцією нашого міста, організацією фестивалів. Так, в цьому році ми підтримували «Меридіан Черновіць» фестиваль, який є однією з надзвичайних подій для нашого міста. І, до прикладу, от я спілкувався буквально вчора з президентом щодо цього фестивалю, щодо проведення фестивалю в наступному році. Ну, звіт про Чернівці, про цю подію вийшов в центральних німецьких виданнях майже на всю полосу тиражем десь близько 800 тисяч, де було розписано, що в Чернівцях проводиться така позиція, такий фестиваль. Так само близько 400 учасників ми підтримували «Ластівка Dance Fest». Це фольклорне танцювальне свято, яке цікавує чернівчанам і яке дійсно приваблює для нас туристів. Ті кошти, які ми витрачаємо на підтримку таких заходів, вони є надзвичайно ефективними. Тому що, ну, по-перше, туристи приїжджають сюди, привозять і залишають у нас в бюджеті кошти. По-друге, громадські організації, ініціативні люди, які мають бажання розвивати наше місто, розвивати туризм, робити йому промоцію, відчувають підтримку міської влади, що це нам дійсно теж цікаво, і вони знають, що можуть розраховувати на якесь мінімальне, але стабільне фінансування. Тому я просив би вас не підтримувати цю пропозицію бюджетної комісії, залишити обсяг фінансування цих заходів в розмірі більш там 1 080 000 взагалі програми туризму. І приймати рішення для того, щоб наше місто розвивалося. Якщо ми припинимо підтримку цю, ну, можуть бути проблеми організаторів цих фестивалів. А цього би не хотілося. Будь ласка, Ковалюк Богдан Іванович. Комісія з бюджету та фінансів не пропонує просто врізати фінансування заходів.
Ми б хотіли почути від відділу туризму певної аналітики, які заходи, наприклад, Петрівський ярмарок, який вже є самодостатнім, і вже давно повинен був вийти з рівня, давайте подальше дамо декілька, нам озвучили цифру 400 тисяч гривень, хоча б на рівень самоокупності. І розділити такі заходи, як Маланкофест, який дійсно ще не готовий бути самостійним заходом. Ми цю інформацію не почули, тому ми запропонували залишити лише ті фінансування тих заходів, які дали обґрунтування. Це участь у двох виставках туристичних в Києві і одна в Румунії. Інші заходи були просто цифри збільшені кратно, там декілька раз, без аналітики, чому саме на ці статті збільшуються ці цифри. Тому ми просили розробити програму, коли на самоокупних заходах місця для учасників ярмарків, фестивалів чи, так як зараз, новорічного свята продаються на конкурсній основі, відкрито, прозоро, на сайті, в електронному режимі, байдуже як, але відкрито і прозоро. А на неокупних заходах дійсно виділяти фінансування з міського бюджету, щоб підтримувати такі, в тому числі, Маланкофест. На жаль, ми не почули, скільки кінцева цифра має бути для фінансування Маланкофест. Ні на комісії, ні вчора, коли доповідала голова цього заходу. Дякую. Богдан Іванович, ще раз повторюся, що в бюджеті попередніх програмах розвитку туризму міська рада підтримувала проведення Маланкофест чисто організаційно. Це забезпечення руху, волонтери, ну, тобто все, що стосується інфраструктури міста Чернівців. Вчора пані Олена озвучила певний бюджет. По аналогії, як це було Маланкофест 2013 року, тому що в 2014 вона не проводилась. Ну, тобто, це є 80 тисяч на організаційні витрати, як вона перелічила, тобто оплата організації, журі, волонтерам і так далі. 263 тисячі, по-моєму, це був призовий фонд, раніше фінансував фонд Firtash Foundation. Тобто загальний бюджет 323 тисячі гривень, який це був в попередніх разах. Насправді, знаючи вже ведучі перемовини з обласною адміністрацією, вони готові профінансувати видання фільму і буклети в розмірі 10 тисяч. Якщо ви підтримуєте чисто організаційні витрати 70 тисяч на проведення Маланкофест, добавте, будь ласка, до вашої прогнозованої суми, як пропозиція. І дуже би хотілося започаткувати, ну, дати старт тим, що ще не окупні, фестивалю гастрономічному «Смак Чернівців», якщо для старту 100 тисяч гривень. Що стосується формату проведення цих заходів на кшталт Петрівський ярмарок, тут є в ваших пропозиціях створити робочу групу. Ми розуміємо, що треба над цим працювати, ми це підтримуємо, тому таким чином. Будь ласка, Брязкало Андрій Федорович. Доброго дня, шановні колеги. Що стосується виділення більше мільйона гривень на розвиток туризму в місті Чернівці, я переконаний, що колеги підтримують, тому що всі розуміють, що розвивати місто нам потрібно, але був єдиний такий нюанс, що не до кінця всі зрозуміли, на що ці кошти будуть виділятися. Я думаю, що ще тиждень часу до наступної сесії ми дамо час департаменту туризму, щоб якісно обґрунтувати суму, і переконаний, що колеги підтримують, тому що розвивати туризм в нашому місті потрібно. І стосовно Маланкофест, так само потрібно такі фестивалі проводити і всіляко старатись допомагати і підтримувати їх. Дякую. Ну, хороша пропозиція розглянути це питання на наступному засіданні, але ми взяли його за основу. Треба було при формуванні порядку денного це говорити. Будь ласка, Продан Василь Сафронович. Добрий день, шановні колеги. У зв'язку з тим, що фестиваль Маланкофест, до нього залишилось декілька тижнів, я би пропонував розглянути по ньому фінансування окремо. Якщо є тут доповідач, якщо є людина, яка може нам доповісти, скільки грошей потрібно саме на Маланкофест, щоб ми це винесли окремим пунктом і виділили зараз гроші саме на Маланкофест. Ну, стільки, скільки міська рада прийме рішення.
А всі решта, Петрівський ярмарок і там інші заходи, це не так терміново, ми можемо розглянути і через тиждень, і через місяць. Тому пропозиція, якщо є представник від Маланка Фест, заслухати його і оприділитися, скільки грошей на це треба, і окремим рядком. Дякую. Чинош Валерій Миколаївич, будь ласка. Доброго дня всім. Дуже слушна пропозиція в тому направленні, що в дійсності на туризм треба виділяти кошти. Але ми знову стикаємося з такою проблемою, що депутати не проти, а чиновники міської ради не готові. Тому пропозиції депутатів можна скласти в одному, що в дійсності зараз ми можемо говорити, скільки нам треба грошей на Маланку Фест. Я враховую, що це не тяжко було зробити, щоб ми зараз ми можемо проголосувати. А всі останні заходи ми можемо голосувати по сесії, ні, до доповнення до бюджету, будь-який другий момент. Тому що зараз пропозиція бюджетної комісії, на мою думку, у нас слушна. Хоча я враховую, що більше мільйона гривень виділяти на кошти для того, щоб проводити заходи. Але в даному випадку просто не готова, міська рада не підготовлена вчасно документи. Я дякую. Шановні колеги, я хочу повернути вас до проєкту рішення. Мова йде про фінансування підвищення конкурентоспроможності туристичних продуктів, фінансове забезпечення програми розвитку туризму збільшити на 1 080 000 на 2016 рік. Ми зараз приймаємо програму, а не бюджет. То, що ми приймаємо зараз 1 080 000 змінюємо в програмі, це не означає, що ми ці 1 080 000 ще маємо знайти в бюджеті і профінансувати. Що стосується Маланки Фест, це взагалі окреме питання, яке треба повертатися до фінансування в цьому році. Я не знаю, є доповідач, є пані Оксана? Пані Оксани немає, вона вчора доповідала на дні депутата, бачу, сьогодні не прийшла. Щодо неготовності чиновників, зараз я можу відповісти вам до копійки, як просив Богдан Іванович, відзвітувати за всі заходи, які проводилися в 2015 році. Знову ж таки, ми тричі поверталися на засіданнях сесії міської ради протягом тільки останнього року для того, щоб збільшити фінансування на окремі заходи. Це є програмний документ. Ми є програмним принципом користуємося. Якщо буде створена група, що їй заважає розглянути детально саме ефективне використання зазначених сум по цим цільовим напрямках. Я вас переконую, що навіть мільйона для якісної промоції міста Чернівців дуже мало, і влада за ці гроші абсолютно сама нічого не зробить. Це може бути тільки стимулювання співпраці громадськості, бізнесу в першу чергу і влади. Тому, зрештою, навіть 350 000 – це вже є трошечки більше, не набагато, абсолютно на 20 000 більше, ніж фінансування в 2015 році. Чому я повернулася до рядка на фестиваль? Тому що, зрештою, дійсно ці кошти передбачені на 2016 рік. Але Маланка Фест проходить у 2016 році, і ми, в принципі, встигаємо. Пропозиція повернутися, ну, скажімо, в цьому рядку, який передбачений підтримка, промоція фестивалів, передбачити необхідну суму на операційні витрати, те, що можна зробити, скажімо, мінімальними коштами, і цього буде достатньо. Шукати, ну, по-перше, звертатися до колективів маланкарів, які дуже активні і виступають, і хочуть це робити, не вимагати такої великої оплати тільки за участь і призового фонду, звернутися до бізнесу. Зрештою, громадські організації займаються фейдразингом, і це теж можна знайти, можна би було знайти ще ці кошти, як наука на наступний період. Тому, зрештою, моя пропозиція все-таки підтримати, будь ласка, запрошену суму до розподілу, чи то по напрямках, ми можемо розписати абсолютно, але це не бюджетування, це креативний підхід, тому не дуже погоджуюсь, що чиновники не Яриніч Михайло, Яриніч Михайло Федорович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. До нас звернувся організатор Маланка Фест Лелюк Оксана Васильівна. Сформований орієнтований кошторис, загальна сума 455 000. Мінімальна сума, яка потрібна, це 360 000. Наша фракція просить включити окремим пунктом при формуванні бюджету Маланка Фест на постійній основі.
На наступний рік? На наступний рік, так. Ну, це коли будемо розглядати бюджет, тоді буде якби і це, тоді буде така пропозиція озвучена. Будь ласка, Продан Василь Сафронович. На наступний чи на цей рік? На цей рік, ну, у 16-му році Маланка буде проводитися, правильно? Ну, а фінансування коли має бути? Фінансування зараз. Ну, тоді на цей? На постійній основі. Будь ласка, Продан Василь Сафронович. Зараз. Будь ласка, мікрофон, дякую. Я вважаю, колега пропонує виділити гроші на наступний рік. Мені здається, що це буде трошки запізно. Треба виділити в цьому році, внести зміни в бюджет, щоб організатори могли спокійно, в спокійній нормальній обстановці підготуватися і використати всі кошти. Дякую. Будь ласка, Лівія Флорі. На наступний рік. Зрозуміло? Так, шановні колеги, тут інше питання в мене виникає. Значить, у нас зауваження комісії з питань бюджету і фінансів, їх багато. Ну, частина з них як пропозиція, а в проєкт рішення ми маємо вносити зміни до програми. Марія Дмитрівна, по кожному питанню. Приймати участь у виставках міста Львів, Київ, туристичних форумах. Це передбачено в програмі і на це є лінія фінансування. Календарно узгодити, розмістити на сайтах. Я думаю, що це не треба ні в проєкт рішення вкладати, ні в програму. Наступне. Встановлювати місця для торгівлі під час Петрівського ярмарку на конкурсній основі або оголосити конкурс між досвідченими компаніями на проведення Петрівського ярмарку. Ну, так як ми обговорювали в комісії, ще в кінці є створити робочу групу для вивчення питання. Я так думаю, що це в тому числі і це, тому з цим ми, звичайно, погоджуємося. Це треба ставити на голосування? Ну, робочу рішення. Групу я можу створити розпорядженням. Хто з депутатів має бажання прийняти участь в її роботі, будь ласка, повідомте секретаріат. Єдина пропозиція – орієнтовний обсяг фінансування, загалом 350 тисяч, да? Зміни до проєкту рішення. Це замість 1 мільйона 80 тисяч. Шановні колеги, прошу голосувати, прошу не підтримувати. Секунду, зніміть голосування. Проєкт рішення передбачає, що ми змінюємо програму розвитку туризму, де замість 165 тисяч орієнтовний обсяг фінансування на 2016 рік була пропозиція, в проєкті рішення є пропозиція замінити на 1 80 тисяч. Пропозиція бюджетної комісії не 1 80 тисяч, а 350 тисяч. Тобто, якщо ми голосуємо за цю пропозицію позитивно, обсяг фінансування на наступний рік стає 350 тисяч. Якщо не голосуємо за цю пропозицію, обсяг фінансування залишається 1 80 тисяч, як в проєкті рішення, якщо ми приймемо його в цілому. Будь ласка, Максимюк Василь Сидорович. Програму розвитку туризму, але так як депутатів є ряд запитань, ми ви сказали, що ми сьогоднішнє пленарне засідання не закриваємо. Давайте це питання просто перекладемо на наступне пленарне засідання, яке буде відбуватися 24-го. Тоді, як у кого є ще які запитання, всі краще вивчать їх і тоді отримують відповідь. Розглянути на другому пленарному засіданні. Прошу голосувати. За 37 рішення прийнято. Дякую, Марія Дмитрівна. Про затвердження програми розвитку плавання на 2016-2020 роки. Прошу, є зауваження комісії, прошу проєкт рішення за основу. У нас присутні є, це Шумілін Володимир Олександрович, перший віце-президент Федерації плавання України, і Сідлецька Людмила Юрівна, голова відокремленого підрозділу Федерація плавання України в Чернівецькій області. За 36 рішення прийнято. Будь ласка, по пропозиціям комісії. Доброго дня. Комісія з питань житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища зауваження розглянути можливість створення комунального підприємства для організації роботи плавального басейну у ЗОШ номер 27. Ми погоджуємося. Комісія. Розглянути можливість можемо створювати, напевно, що не потрібно. Давайте голосуємо. Шановні колеги, прошу голосувати.
За 36. Рішення прийнято. Комісія з питань законності, прав і свобод людини, регламенту, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Провести перемовини з приватними власниками існуючих басейнів про співпрацю. Це зауваження більш стосується, в програмі є п'ятим пунктом навчання плаванню дітей програми. Вона буде розроблятися управлінням освіти після того, як вже буде затверджена ця програма. То це зауваження більш стосується до програми навчання плаванню дітей, і там можна врахувати цей пункт. В програмі? Хорошо. В програмі навчання плаванню дітей. Прошу голосувати. За 39. Рішення прийнято. Наступне. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 2.2, де визначено департаментом містобудівного комплексу та земельних відносин, визначити території під будівництво нових плавальних басейнів, не було зазначено термін. Ставлять термін до лютого 2016 року. Погоджуйтесь. Володимир Георгійович, погоджуйтесь. Будь ласка, прошу голосувати. За 41. Рішення прийнято. Також цією комісією в пункт 4 було доручення відділу інвестицій та міжнародних зв'язків розробити інвестиційні пропозиції з реконструкції плавального басейну КСОБ-Буковина. Також не було терміну. Термін пропонується лютий 2016 року. А встигнемо? Володимир Олександрович, допоможете, щоб в лютому ми встигли? Шановні колеги, прошу голосувати, будь ласка. За 40. Рішення прийнято. Наступне. Комісія з питань бюджету та фінансів. В таблиці фінансові параметри проєктів та планів за графіком поетапної реалізації. Пункт 1. В графі джерела фінансування на етапі створення, планування, проєктування після слів «міський бюджет» доповнити словами «в тому числі кошти за проєктом НЕФТО». Да, будь ласка, Василь Сергійович. Враховуючи, що ми на попередній сесії затверджували програму енергозбереження, в ній було передбачено виділення 1 100 000 з лишнім євро на реконструкцію басейну у 27-й школі. По програмі ми бачимо, це понад 30 мільйонів гривень. В програмі зараз ми бачимо, передбачено 20 мільйонів гривень на сам басейн. Отже, чи доречно нам в сьогоднішніх умовах 50 мільйонів загальною вартістю витратити на басейн? У мене це викликало запитання. Якщо ні, то прошу тоді передбачити, що ці кошти будуть враховані в коштах НЕФКО. Якщо це окремі джерела фінансування з бюджету 20 мільйонів і 1 100 000 євро коштів НЕФКО, це просто буде золотий басейн в такому випадку. Понад 50 мільйонів. Вся вартість робіт передбачена виконання за рахунок проекту НЕФКО. Олексій Павлович, у вартості робіт, який ми розглядали в НЕФКО, є зноска, який чітко написано, без будівництва споруди та безпосередньо самого басейну. Нам потрібно тут чітко визначатися. Ми бачили цю... Хорошо, ставлю пропозицію. Будь ласка. Я хочу відповідь отримати на це запитання своє. З яких джерел буде фінансування? Чи це кошти з кредиту НЕФКО? Якщо ні, в такому випадку я буду виступати з пропозиціями. Що ще 20 мільйонів передбачено в бюджеті? Будь ласка, Володимир Олександрович. Там чи... Я можу сам відповісти. Чи на трибуну підійдіть краще? Коли розроблявся проєкт реконструкції 27-ї школи, там ці кошти, які 630 тисяч євро передбачені на басейн, вони були враховані в цих 20 мільйонів. Будь ласка. Назовіть тоді загальну суму басейну по 27-й школі з коштами НЕФКО і кошти, які бюджет, яка загальна вартість реконструкції басейну по 27-й школі. Загальна, з різних джерел. Загальна сума попередня, яка йде за проєктом, 20 мільйонів гривень. В тому числі цих 630 тисяч євро, які з НЕФКО. В тому числі? В тому числі. Дамы и господа, добрый день. Я уточню. Здесь небольшая ошибочка произошла, не в том числе. Есть в 27-й школе есть два проекта. Котельная отдельно, а сам бассейн отдельно. Но в предложении, разработанном НЕФКО, я его досконально изучил, есть часть работ, предусмотренных по энергосбережению, которые входят в проект реконструкции самого здания. Так вот, в 20 миллионов, извините,
отходит та часть, которая из НЭФКа уже положена сюда. А котельная сама в проект не входит. Вы можете конкретизировать сумму? Какая-то? Там, по-моему, около 2 миллионов получается. Около 2 миллионов или 3 миллионов. Гривен. То есть все предусматривается, что 20 миллионов всего на реконструкцию бассейна, из них, по-моему, 3 миллиона из денег НЭФК. Это энергосети. Остальные, да, совершенно верно. Шановні колеги, прошу голосувати. Пункт 1. Графі джерела фінансування на етапі створення. Далі по тексту. Прошу визначатися. Пропозиція комісії, да. За 25 рішення прийнято. Наступне. Наступна комісія з питань бюджету та фінансів. Те саме зауваження було, що давала комісія з питань житлово-комунального господарства вивчити питання доцільності. Наступне, назву доповнити словом інфраструктури. Тут можна не погоджуватись, тому що в самій програмі є окремим пунктом, другим розділ інфраструктура, сама програма включає в себе в комплекс, не тільки розвиток інфраструктури. Позвольте, я добавлю, я отвечу на вопрос. Уважаемые господа, я хочу сказать, сегодня программа развития плавания в городе Черновцы – это такой уникальный проект. Это не отдельно бассейн, отдельно реконструкция. Это комплекс мероприятий, которые называются от начала до конца. Потому что если бы просто строили бассейн и реконструировали, тогда бы разговор шел об инфраструктуре. Мы сегодня говорим о обучении от грудничков плавания, обучении тренеров, обучении судей, обучении специалистов по управлению спортивными сооружениями, чтобы минимизировать затраты бюджета городского. То есть этот проект запускает целую программу действий наших. И он не ограничивается только проектами инфраструктуры. Поэтому наша была задача, чтобы увидеть весь целостный масштаб программы. Власка Кимчук, Наталья Ефимовна. Йдеться не про те, що ми розвиваємо плавання. Ми розвиваємо саме інфраструктуру. В інфраструктуру входять і об'єкти, і плюс ті, хто будуть навчати, і тобто весь систем, вся система елементів. Ми розглядаємо тренерів, навчання тренерів так як елемент формування інфраструктури. Суть від цього не поміняється. Якщо тільки в цьому питання стоїть, то це не буде просто. Да. В принципі, ніби не мішає. Ми не проти цього, виходить. У нас передбачені тут такі заходи, як проведення семінарів, які важко назвати інфраструктурою. Плавання, воно охоплює все, і інфраструктуру, і людей, які там працюють, і процеси, і все решта. Тобто, я би просив не наполягати, якщо є можливість. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію комісії, прошу голосувати. Назву доповнити словом інфраструктура. Прошу не наполягати. За 24 рішення прийнято. Управління освіти та управління охорони. Що? Будь ласка. І останнє, управління освіти та управління охорони здоров'я вивчити питання можливості відновлення роботи басейну в поліклініці. Тут вийшла помилка, тому що басейн в поліклініці працює. Тут малося на увазі, пам'ятаю, щоб просто включили цей басейн, коли буде розроблятися програма навчання плавання дітей, щоб її охоплювали і басейн поліклініки. Прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка, якщо нема зауваження. Дякую. За 40 рішення прийнято. Наступне. Про затвердження програми зміцнення матеріально-технічної бази позашкільних навчальних закладів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Є зауваження комісії. Прошу проект рішення за основу. За 39 рішення прийнято. По зауваженнях. Комісія з питань законності, прав і свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції
пропонувала приділити більше уваги дошкільному навчальному закладу номер 36. Тут трошки невідповідність термінів. Ми говоримо про позашкільні навчальні заклади, а це дошкільний навчальний заклад. Всі навчальні заклади діляться на три типи. Дошкільні – це садочки, загальноосвітні навчальні заклади і позашкільні. То ми говоримо зараз про позашкільні навчальні заклади. Садочок до цієї програми не має ніякого відношення. Будь ласка, наступне. Будь ласка, Савтенко Юлія Костянтинівна. Ці дітки з особливими потребами, так це? А кому вони підпорядковуються? Управлінню освіти. Ну. Але ще раз, це є дошкільний навчальний заклад, а ми говоримо про затвердження програми зміцнення матеріально-технічної бази позашкільних. Тобто садочок не попадає під позашкільні. Він наш, але, ще раз кажу, є три типи. Школи і садочки сюди не попадають. Мова йде про 9 позашкільних навчальних закладів. Дві спортивні школи, палац дітей та юнацтва, екологічний центр, отакого плану. Була пропозиція приділити... Так, я приймаю... Причому я перепрошую, вчора ваш представник на постійній комісії доповів, що пропозиція врахована і буде дуже така належна додаткова увага і фінансування. Тобто, як це розумієте, а зараз ви суперечите. Хто був вчора? Головний спеціаліст. Вона, напевно, просто перелякалась депутатів. Він перелякався і був погоджувався на все. Шановні колеги, ми фізично, ми проходимо вже 7-е рішення. Я подумаю, як це правильно зробити, поки ми не оберемо секретаря, якщо у нас будуть ще комісії. Проблеми є з формулюванням пропозицій до проєктів рішень. Тобто, хороші ідеї вписуються в зауваження до проєкту рішень, але вони не можуть бути внесені. Вони, наприклад, треба приділити більше уваги дошкільному навчальному закладу номер 36, але ми не можемо це вписати в програму позашкільних закладів. Тоді треба називати речі своїми іменами на комісіях, щоб зазначали спеціалісти, що, наприклад, можна, але це буде неможливо. Розумієте? А вийшов такий... Да, будь ласка, прошу проголосувати. Да, протокольне доручення. Всю увагу на 36-й на дошкільний навчальний заклад. За 39. Наступне, будь ласка. Комісія з питань бюджету та фінансів. Є дві пропозиції. Вивчити питання переходу в 2016 році на програмно цільове фінансування позашкільних закладів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Приймаємо. Прошу голосувати. За 38 рішення прийнято. Інша пропозиція – створити робочу групу щодо подальшого функціонування колишнього кінотеатру «Буковина», вулиця Учительська, 1. Оскільки є різне бачення, то цілком прийнятна пропозиція. Дякую. Приймаємо. Шановні колеги, в мене пропозиція наступна буде, Юрій Іванович. Я думаю, що ви мене підтримаєте. У нас є декілька об'єктів, яким треба визначити їхню подальшу долю. Це «Буковина», це клуб «Рогізна». І це нове приміщення для будинку творчості дітей та юнацтва в Садгорі. В принципі, вони всі взаємопов'язані. Я пропоную зробити робочу групу по всіх об'єктах, визначити їхню наступну долю. Це буде розпорядження міського голови. Хто з депутатів має бажання прийняти участь в цій робочій групі, прошу повідомити секретаріат. Якщо немає більше зауважень, прошу проєкт рішення в цілому. Ну, там ще одне зауваження, але воно якраз стосується... Прошу проєкт рішення в цілому. Зніміть, будь ласка, зніміть голосування. Хто з мотивів голосування? Продан Василь Сафронович, будь ласка. Я вивчаю, скажіть, будь ласка, так ми ж не проголосували ці два зауваження. Два зауваження комісії перед тим, як... Створити робочу, пропозиція, створити робочу групу щодо подальшого функціонування колишнього кінотеатру «Буковина» та виділення нового приміщення для будинку творчості дітей та юнацтва в Садгорі. Ну, група робоча має бути одна. І третє, щодо функціонування клубу мікрорайону «Рогізна». Ні, просто це зауваження, їх треба поставити на голосування.
Протокольним рішенням ми створюємо робочу групу і знімаємо всі зауваження об'єднання. Всі бали, згідно рішення комісії, ви всі зауваження... Так, хорошо, будь ласка, да. Будемо створювати 3 робочі групи. Будь ласка, створити робочу групу щодо подальшого функціонування кінотеатру «Буковина». Прошу голосувати. Зніміть, будь ласка, з голосування. Будь ласка, Бурега Юрій Іванович. Моя пропозиція, я прошу зняти його з голосування. І створити розпорядження міськомісії. Так, є рішення комісії, бачите, у нас... Це. Будь ласка, створити робочу групу щодо подальшого функціонування колишнього кінотеатру «Буковина». Прошу голосувати. За 36 рішення прийнято. Розглянути можливість виділення нового приміщення для будинку творчості дітей 13-го садоврів. За 37 рішення прийнято. Проект рішення в цілому. За 39 рішення прийнято. Що ми прийняли? Клуб «Садгора» поза процесом. Розглядати можливість будуть виконавчі органи, а робоча група буде займатися тільки кінотеатром «Буковина». Тому повторююсь, робоча група буде вивчати ці всі 3 питання в комплексі. Хто має бажання прийняти участь, подайте пропозицію в секретаріат. Дякую. Прохід виконання рішення міської ради про затвердження, це є, про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Чернівців трансформаторної підстанції ТП-156 та кабельної лінії, далі по тексту, будь ласка. Є зауваження комісії, прошу за основу. Доброго дня. Шановні депутати, є зауваження комісії з питань бюджету та фінансів в проєкті рішення пункт 1 слова «Безоплатно передати у власність» замінити слова «Передати в оперативне управління». Ну, значить, я як виконавець і згідно тих протокольних рішень, які були на комісіях, хочу все-таки попросити комісію не наполягати на цій позиції, оскільки, перше, об'єкт збудований і експлуатується з 2009 року. Жодне комунальне підприємство, і в матеріалах відповідно сесії є офіційні відповіді, і «Міськсвітло», і ЧТУ стверджують з відповідним документальним підтвердженням те, що ні фахівців, ні ресурсу утримувати ТП, тим більше я підкреслюю ТП, яке працює, вже експлуатується з 2009 року, немає. Немає так само на підприємствах відповідних фахівців з належним рівнем доступу до роботи з напругою понад 1000 Вт. Це технічна сторона. Стосовно фактичної сторони, в 2013 році, тому що справа дещо, скажімо так, має вже продовження, ПАТ Чернівців «Обленерго» відповіло, що на їх думку, у них підстав для прийняття саме в оперативне управління немає. Вони погоджувались і тоді, і сьогодні, в листопаді місяці, вони погоджуються прийняти виключно у власність з подальшою експлуатацією і утриманням, яке, я знову ж таки підкреслю, є досить і досить недешевим. І навряд чи хтось до... починаючи буквально, що називається, наступного дня чи до нового року буде готовий з комунальних підприємств утримувати. Тому я прошу все-таки проголосувати за проєкт рішення, де мова йде про передачу у власність з всією подальшою відповідальністю і розумінням того, що всі ризики, пов'язані із експлуатацією і мереж, і ТП, будуть уже на новому власнику ПАТ «Екченівці Обленерго». Будь ласка, Михайло Рішин, Віталій Михайлович. Шановні колеги, я прошу не підтримати це зауваження, звертаюся до комісії про цьому зауваженні. Це питання вже тягнеться більше 3 чи 4 років. Ми вже про це неодноразово, вже 7 років, тягнеться, тому що ми не можемо взяти на баланс АТП, тому що в нас немає ні фахівців,
немає коштів для отримання цього ОТП. Обленерго, ми вже знаєте, ми вже здавали їм в експлуатацію, віддавали безкоштовно в експлуатацію мережі, тому що ми не можемо їх отримувати. Тому по закону, якщо вони беруть, вони такі можуть брати в безкоштовне користування, і ми не можемо брати це в оперативне. Тому що, шановні колеги, я прошу переглянути свої зауваження і передати, підтримати проєкт рішення. Дякую. Шановні колеги, хто хоче, може, Алєвич Аліна Анатоліївна. Є пропозиція також і прохання підтримати цей мій округ, скажу відверто, навесні цьому році сталася там непередбачена ситуація, тобто коли прийшлося відкрити АТП, не могли ні ми, ні міське світло, тому що немає доступу, мешканці є сьогодні в залі і так само просять підтримати. Я розумію десь ваші застереження щодо того, що ми передаємо фактично свою власність у приватні руки, яка вже зарахована як дольова участь, але немає поки що виходу. Пробували варіанти, як доповідав Олександр Михайлович, щодо можливо взаємозаліку або передати на взяти верніше у власність і передати в оренду мешканцям. Але я розумію, що вони не погоджуються. Це значна відповідальність, тому прошу вас підтримати. Шановні колеги, хто бажає виступити ще? Якщо немає, будь ласка, Якимчук Наталія Яким. Чому виникла така пропозиція? По-перше, це все-таки капіталізація приватного підприємства, цей наш пай, і бюджетна комісія не може давати добро на те, щоб те, чим розрахувалося з територіальною громадою, переходило у власність. Вивчити ще додаткові можливості передати в управління обленерго, я думаю, що ще можна. Якщо це взагалі буде нереально, тоді в такому разі передати. Будь ласка, секундочку, хвилинку. Савтенко Юлія Костянтинівна, будь ласка. Шановні колеги, хочу сказати, що коли перший раз засідала наша постійна комісія з регламенту, і коли піднялося це питання, зрозумівши, що рішення дуже непопулярне, не поспілкувавшись з громадою, ми так само, Олександр Іванович знає, внесли зауваження і не підтримали цю пропозицію. Але враховуючи, що йдеться про безпеку і життя людей, тому треба, і ми просимо Народний контроль підтримати даний проєкт рішення, оскільки цінніше за життя, власне, нічого немає. Якщо Чернівецьке тролейбусне управління не має на це спроможності, можливостей, якщо Чернівецьке міськсвітло так само не має можливості обслуговувати дану підстанцію, у нас просто іншого виходу немає. Ми ризикувати життям людей просто права не маємо. Тому що відтак, не дай Боже, щось, попереду Новий рік, свята, хто буде винний? Ми будемо з вами винні, якщо ми не підтримуємо цю пропозицію. Спасибі. Романчишин Андрій Анатолійович. Проект рішення. Я розумію, що у нас в сусідній залі сьогодні камери, і тут починається вже гасло перетягати. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що це потрібно зробити, потрібно проголосувати. Тому давайте не будемо тягнути одіяло один на одного, проголосуємо і зробимо те, що треба зробити. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, Кавуля Андрій Васильович. Що даний законопроект потрібно підтримати, тому що стоїть питання обслуговування даного об'єкта. Але тут прецедент весь в тому, що це зараховано для міста за рахунок 5%. Тому в подальшому десь треба контролювати процес, щоб такі об'єкти, як тротуари біля будівлі, такі об'єкти не були зараховані місту за ті кошти, які мають далі йти на розвиток міста. В порядку репліки, ситуація з якраз питаннями технічних умов по енергопостачанню врегульовано з 2012 року, це все здійснюється в чіткому порядку, да, і тут питань вже не буде виникати, це якраз так звані, назвемо їх такими, перехідні моменти, перехідні об'єкти, які, на жаль, потрібно врегульовувати, можливо, не в самий традиційний варіант, але реальний і той, що буде працювати варіант для людей, перш за все, для споживача тої ж електричної енергії і для... Шановні колеги, якщо немає більше бажаючих виступити, ставлю на голосування пропозицію комісії з питань бюджету. В проєкті рішення в пункті 1 слова «безоплатно передати у власність» замінити словами «передати в оперативне управління». Прошу голосувати.
за 5 рішення не прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 40 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до статуту комунальної медичної установи міська поліклініка номер 5. Є зауваження комісії, прошу проект рішення за основу. Оце, Павло, ще це зауваження не стосується цього проект рішення. Да. Я на комісії вам цю інформацію озвучив щодо інформації по об'єктам охорони здоров'я оренди. Данта Лякіна, ця вся інформація є в нас в електронному вигляді, я вам її надавав. Повторюсь, для голів, заступників і секретарів, особливо комісії, щодо формулювання зауважень до проєктів рішень. Всі запитання, які є, додаткова інформація, яка потрібна для прийняття рішення, записуються зауваження до дня депутата, коли ми збираємося і нам надають всю інформацію, списки, ми розглядаємо і таке інше. Тут мова сьогодні йде на сесії про зміни до проєкту рішення розданого. Шановні колеги, прошу проєкт рішення в цілому. За 35 рішення прийнято. Дякую. Про надання дозволу на створення комітету мікрорайону Садгора. Є зауваження комісії перенести прийняття рішень в зв'язку з необхідністю коригування назви комітету мікрорайону. Хто вносив пропозицію? Будь ласка, Олена. Значить, до нас звернулася голова ініціативної групи з заявою, що поступили пропозиції мешканців щодо зміни назви комітету мікрорайону Садгора на комітет мікрорайону Нова Садгора. Замість Садгора – Нова Садгора. Якщо депутати підтримують, то назва буде надано дозвіл на комітет мікрорайону Нова Садгора. Будь ласка, Бурега Юрій Іванович. Шановні колеги, є певні зауваження щодо процедури, щодо заяв зняти на наступний раз, розглянути в цілому і декілька питань вже будуть однакових. Зняти на довивчення. Проект номер 11 зняти на довивчення, будь ласка. Прошу голосувати. За 33 рішення прийнято. Дякую. Про надання допомоги на дороговартісне лікування важкохворої дитини. Проєкт рішення має зауваження комісії. Прошу і доповнення. Прошу за основу. За 39 рішення прийнято. Будь ласка. Є зауваження комісії з питань бюджету і фінансів. Проєкт рішення доповнити посиланням на код бюджетної класифікації видатків, за якими виділяються бюджетні асигнування. Просто якщо буде достатньо, що ми скажемо, що ця допомога надається за рахунок загального фонду, то це. Якщо ні, то ми ще вкажемо інші видатки 090-412, який код. Казати, який код. Ми немає заперечень. Прошу голосувати. За 39 рішення прийнято. Будь ласка. Є доповнення до проєкту рішення. Коли я доповідала на комісіях постійних, казала, що у нас є на розгляді звернення ще одної сім'ї, одної мами, яка одна виховує двох дітей, одна з яких дитина 2002 року народження потребує дороговартісного лікування, а саме оперативного втручання в Національному інституті імені Амосова, це встановлення оклюдера. Цю операцію треба зробити терміново. Тому я прошу ще доповнення, крім цієї дитини, яка тут є, ще цю дівчинку включити, теж виділити 100 тисяч. Тому що по фактурі рахунку, який предоставив нам інститут, там більше 92 тисяч гривень коштує тільки цей препарат, який треба дитині вживити.
Шановні колеги, прошу голосувати за доповнення. Прошу визначатися. За 40 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 39 рішення прийнято. Дякую. Дякую вам. Про затвердження проєктів відведення та надання земельних ділянок постійне користування. Є зауваження комісії. Прошу проєкт рішення за основу. За 37 рішення прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів. Пункт 2.5. Після слова «Світлина» доповнити словами «звернутись щодо отримання». Погоджуємося з цим зауваженням. Прошу голосувати. За 39 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 38 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання номер 14. Про розгляд звернення юридичних осіб-підприємців щодо надання земельних ділянок в оренду. Є зауваження комісії, прошу за основу. За 39 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань законності, прав і свобод людини, регламенту, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Встановити термін приведення в належний архітектурно-естетичний вигляд – 3 місяці. Це до всіх пунктів, де йдуть зобов'язання щодо приведення малих архітектурних форм в належний вигляд. 3 місяці. Ставлю на голосування, будь ласка. За 32 рішення прийнято. Зауваження виконавчого комітету. Пункт 9. Відмовити товариству з додатковою відповідальністю Чернівецький ремонтно-механічний завод в наданні дозволу на поділ земельної ділянки за адресою вулиці Олександрії 101, площею 2 гектара 2,6317 гектара у зв'язку з недоцільністю поділу. Поділ проводиться даної земельної ділянки у зв'язку з тим, що на цій ділянці є різні власники нерухомого майна. Тому з метою забезпечення під'їзду і в подальшому закріплення земельних ділянок проводиться такий поділ. Шановні колеги, прошу визначатися. За 18 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Тут зауваження теж по малих архітектурних формах. Вже голосували. По цих пунктах. Ну, прийнято 3 місяці, шановні колеги. Чи є потреба голосувати за 6? За 6 місяців. Думаю, що нема. Шановні колеги, наступний, будь ласка. Теж протягом 3 місяців. Ну, ми прийняли, що 3. Чи є інша пропозиція? Хай буде 3. Будь ласка, далі. Пункт 25.1. Доповнити словами по закінченню терміну оренди. Ми погоджуємося з цим зауваженням. Прошу голосувати. За 35 рішення прийнято. Пункт 27.1. Доповнити словами протягом 3 місяців. Теж погоджуємося з цим зауваженням. Прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Комісія з питань гуманітарних питань. Пункт 29.1. Доповнити словами та провести благоустрій прилеглої території до кіоску. Погоджуємося. Прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів. Пункти 35.2, 36.2,
37.2, 38.2, 39.2, 42, 41.2. Доповнити словами «протягом року від дати укладання договору». Це йде сплата коштів за фактичне користування земельними ділянками обленерго. Так, будь ласка, Савтенко Юлія Костянтинівна. Я хотіла просто змінити це слово «протягом» на «впродовж». Тому що протяг, воно має, протяг є, знаєте, коли двері відчиняються, вікно. Тому це важливо. Да. Так що там по оренді? Ну, це за фактичне користування. За фактичне користування. Щоб сплатили ці кошти протягом одного року. Прошу голосувати з урахуванням стилістичної правки. За 40 рішення прийнято. Пункт 44.1. Слово «виготовити» замінити на «замовити виготовлення». Це мова йде, що пропонується ОСББ замовити виготовлення правоустановчих документів на земельну ділянку. Слово «виготовити» замінити на «замовити виготовлення документів». Ну, правильно. Ми погоджуємося з цим. Прошу голосувати. За 38 рішення прийнято. Пункт 45.1. Доповнити словами «зобов'язати підприємця Лівандовського ВС». Погоджуємося. Прошу голосувати. За 40 рішення прийнято. Комісія з питань гуманітарних питань. Додаток 1, пункт 2. Доповнити словами «привести благоустрій прилеглої території» і термін, на який поновлюється договір оренди землі, скоротити до одного року. Прошу голосувати. За 39 рішення прийнято. Чи є ще зауваження до проєкту рішення? Будь ласка, Роман Чишин, Андрій Анатолійович. Шановні колеги, в мене є питання до пункту 4 надати приватне підприємство «Градінвестбуд», значить, в оренду на 5 років для обслуговування кафе «Озерне» та будівництво літньої сцени. Ми прекрасно, ну, не всі, може, знають, що дана будівля будувалася з порушеннями. По-перше, побудована в природоохоронній зоні. По-другому, інше питання. Значить, ми розуміємо, що якщо ми зараз будемо зачитувати земельний кодекс і питання, то там є дуже багато питань. Мені от цікаво, на сьогоднішній день ця сцена є, тобто ми розуміємо, що ми узаконюємо самобут чи як це, що це? Є договір купівлі-продажу. Вони купівлі-продажу, зрозуміли. Як воно будувалося? Воно будувалося законно чи воно будувалося на хлопський розум? Як воно будувалося, я не можу вам сказати. А хто це може пояснити сьогодні? Ну, ми сьогодні узаконюємо те, що побудувалося. Зараз іде переоформлення земельної ділянки з закритого акціонерного товариства «Транспост» на приватне підприємство «Гран Інвестбуд» відповідно до договору купівлі-продажу нерухомого майна. Переоформлення земельної ділянки. Шановні Олексій Павлович, я прошу зняти дане питання на вивчення, тому що знаю, що багато комісій там відбувалося, ходило. Зараз новий корпус депутатський. Я думаю, що нам треба розібратися в цьому питанні, вийти, подивитися, щоб ми розуміли, за що ми голосуємо. Тому що ми голосуємо, ну, розумієте, маємо знати. Погоджуюсь. Пропозиція зняти пункт 4 на довивчення. За 32 рішення прийнято. Ще пропозиції, зауваження до проєкту рішення. Шановні колеги, поступила заява буквально позавчора від мешканців вулиці Руданського, Чернігівської щодо пункту 25, якщо не помиляюсь. Да. Поновити підприємцю Семенченко Сергію Федотовичу на один рік пункт. Ми вносили зміни. Мешканці будинків по вулиці Руданського, працівники та мешканці гуртожитку БДМУ просять не подовжувати договір оренди землі за цьому кіоску, за цією адресою, створюють суттєві незручності для мешканців і таке інше. Є пропозиція пункт 2.5 зняти на довивчення.
хто з депутатів має бажання прийняти участь, чий то округ, будь ласка, прошу повідомити секретаріат. Прошу голосувати. Зняти на довивчення. 25. Пункт 25. За 34 рішення прийнято. Якщо немає більше зауважень, будь ласка, Романчишин Андрій Анатолійович. У мене є питання в пункту 17. Значить, поновити з 13.09.12 року підприємцю Гаяну Андрію Орестовичу, який зареєстрований за адресою Руська 253, квартира 96. Значить, за адресою Руська 253, це житловий будинок, так я розумію, так? Так. Значить, площею там вказано на 5 років для добудови та обслуговування магазину господарських товарів. Це будинок ОСББ, це комунальний будинок, як, він, для чого був первоначально наданий договір? Бо зараз я так розумію, що ми надаємо дозвіл для добудови магазину. Ні, це поновлення договору. А? Договір це для... поновлення договору, це поновлення. Під сходи, да, я розумію, там 3 метри. От воно є, під сходова клітинка. А які, відповідно, тут багато? Які навіс, тут? Навіс і сходова клітинка. Справа, зліва. Ну а що там добудовувати? Ну є сходова клітина, є ні, навіс. Це договір. Так формулюється. Тобто ми не даємо дозвіл на добудову. Ми колись дали на добудову, він добудував сходи. Тепер ми продовжуємо договір. Шановні колеги, якщо немає більше зауважень, прошу проєкт рішення в цілому. За 41 рішення прийнято. Проєкт рішення номер 15. Є зауваження комісії. Прошу за основу. За 38 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань бюджету та фінансів. Пункт 8 зняти з розгляду. Мова йде про надання земельної ділянки на вулиці Ушакова площею 0,1017 га в оренду для ведення городництва. Вчора на ній депутати надавались фотографії. Це схил. Ділянка обробляється, там є посаджені дерева. Прошу визначатися. Так що, пропозиція департаменту? Не знімаємо. Шановні депутати, шановні колеги, хто? Якимчук Наталія Якимовна, будь ласка. Ми знімаємо цю пропозицію. Нам вчора показували фотофіксацію, ми зрозуміли, що це ділянка, питань ну, немає. Голосуємо, прохання не підтримувати. Шановні колеги, коротенько, ми хотіли, ласка, рекомендували цю земельну ділянку на аукціон, але ми вивчили там змоги. Земельну ділянку немає, тому немає необхідності. Ставлю на голосування пропозиції комісії. Прошу визначатися. Прошу не підтримувати. За 3. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. А, є доповнення? Да, будь ласка. В оренду терміном на 10, а в дужках 5. Я думаю, там змінити, і, будь ласка, пункт 6.2, там пропустили буковку прізвища. Ну так, технічно, правда. Технічно, так. Ну, щоб потім не було ніяких сумнів. 5 чи 5. Там можна щось. Це не треба. Будь ласка. Додаток 1, пункт 2. Ми просимо зняти з розгляду. На даний час вивчається питання проїзду по цьому районі з вулиці Буковинської до вулиці Герцена. І, можливо, цей проїзд буде через оцю земельну ділянку, яка зараз поновлюється підприємцю. Ми просимо зняти з розгляду, вивчимо це питання і вже потім винесемо на сесію. Прошу голосувати, шановні колеги. За 39 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 41 рішення прийнято. Про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо передачі безоплатного власність, надання в оренду земельних ділянок далі по тексту. Є зауваження комісії, прошу проєкт рішення за основу. За 41 рішення прийнято. Будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 52 зняти на довивчення. Ми погоджуємося з цим зауваженням.
визначена земельна ділянка. На комісії прозвучало, що там є спір між двома співвласниками, якби двома братами. Просимо зняти. Прошу голосувати, шановні колеги. За 36 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 37 рішення прийнято. Наступне. Про розгляд звернень членів садівничих товариств щодо передачі земельних ділянок безоплатно у власність для індивідуального садівництва. Далі по тексту. Зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 38 рішення прийнято. Проект рішення про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо надання дозволів на затвердження проєктів відведення зі зміни цільового призначення земельних ділянок. Далі по тексту є зауваження комісії. Прошу за основу. За 40 рішення прийнято, будь ласка. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 2 зняти на довивчення. Прошу голосувати, шановні. За 38 рішення прийнято. Так, комісія з питань бюджету та фінансів. Пункт 2 зняти на довивчення. Пункт 8 відмовити. Ставлю на голосування, будь ласка. За 32 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Будь ласка, да. Зніміть, будь ласка. Ставчанський Олександр Володимирович. До пункту 9. До мене, як до депутата Чернівецької міської ради, звернулися мешканці прилягаючих будинків з проханням заборонити будівництво багатоквартирного будівництва житлового будинку за адресою вулиця Волна 214. Враховуючи щільність забудови прилягаючих будинків і каналізаційний колектор, який знаходиться на ділянці, на цій ділянці, які неможливо перенести, рахую за потрібне це питання зняти з розгляду та створити комісію з вивчення даної ситуації. Прошу голосувати, шановні колеги. Секундочку, сніміть скрипера, Титус. Шановні колеги, я підтримую свого колегу, тому що я теж представляю цей округ. І буквально позавчора вечором люди звернулися до мене з таким же обращенням. Тому пропоную це питання на доопрацювання відправити, створити комісію і розібратися. Дякую. Прошу зняти на довивчення, шановні колеги. На пункт 9 зняти на довивчення, створити комісію. За 29 рішення прийнято. Ще зауваження. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 40 рішення прийнято. Шановні колеги, згідно регламенту у нас перерва 15 хвилин. Шановні колеги, оголошення. Відповідно до статті 21 регламенту міської ради підійшло повідомлення про утворення депутатської фракції «Рідне місто» в Чернівцях, в Чернівецькій міській раді 7-го скликання. До фракції «Рідне місто» увійшли 10 депутатів міської ради, а саме Михайлішин ВМ, Чінуш ВМ, Бешлей ВВ, Бешлей ТВ, Тихонович МС, Чесанов АА, Продан ВС, Ткачук ЮМ, Білик РР, Найдеш ВМ. Шановні колеги, питання про... Керівник депутатської фракції Продан Василь Сафронович. Шановні колеги, на чому ми зупинилися? 19. 19 питання. Про розгляд звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба» щодо надання в оренду земельної ділянки за адресою Руська 213-Б.
Є зауваження комісії, прошу проект рішення за основу. За 35, рішення прийнято. Комісія з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Доповнити пунктом щодо облаштування скверу за адресою вулиця Руська, 267. Прошу голосувати. За 35, рішення прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів відмовити, запропонувати провести обмін земельних ділянок у відповідності 014 га на 014, решту земельної ділянки винести на конкурс. Прошу голосувати. Зніміть, будь ласка. Рішення про цю площу земельної ділянки було прийнято на 64-й сесії міської ради, яка відбулась 04.06.2015 року. Тоді розглядалось питання щодо проведення цього обміну з дружбою і була визначена рішенням сесії ця площа. Це запропоновано департаментом. Немає. Риторичне питання. Ставлю на голосування пропозицію відмовити запропонувати провести обмін земельних ділянок відповідності 0,14 на 0,14. Решту земельної ділянки винести на конкурс. Прошу голосувати. За 35, рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 38. Про затвердження переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які підлягають продажу на земельних торгах, далі по тексту. Є зауваження комісії, прошу за основу. За 40, рішення прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів. Пункт 3. Департаменту житлово-комунального господарства розглянути можливість облаштування зеленої зони скверу. Прошу голосувати. За 36, рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 39. Рішення прийнято. Проект рішення номер 21 по включенню земельних ділянок до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Далі по тексту. Зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 36. Рішення прийнято. Да, будь ласка, Ілюк Андрій Робертович. У нас заяви були перед початком засідання. У нас виникла потреба зараз зробити заяву. А при чому тут порядок денний, до заяви виступів? Ну, є регламент, заяви під час розгляду питань не передбачені. Будь ласка, шановні колеги, ставте на голосування, голосуємо. За 22, будь ласка. Вітаю. Звернення депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Чернівецької міської ради 7-го скликання до Верховної Ради України та Президента України щодо ініціювання недовіри Кабінету міністрів України та відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, який прийшов до влади на крові Героїв Революції Гідності,
та російсько-української війни стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства і землю сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати націоналістів, учасників війни та революції, волонтерів. Замість того, щоб вживати дієвих управлінських заходів для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Яценюк та його уряд займалися лише імітацією реформ, лобіюванням інтересів олігархічних кланів, знищенням політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки у 2013 році, ще тоді опозиціонера Арсенія Яценюка зменшити тарифи на природній газ, електроенергію та комунальні послуги. За ініціативи його ж уряду з 1 квітня 2015 року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку виданий у розпорядження олігархам, а населенню продають набагато дорожчий імпортований газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби спільного користування з приватними структурами, а уряд вже витратив понад 1 мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окуповані території Донбасу. Знаючи, що рахунки та запоставлені енергоресурси ніхто не оплачує. В чому справді уряд Арсенія Яценюка досягнув успіху, так це в небачених до цього обсягах корупції. Арсеній Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в урядах України та не вживають заходів щодо відшкодування завданих державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтверджені СБУ корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Депутати Чернівецької міської ради закликають Верховну Раду і Президента України розглянути питання відповідальності та відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності через провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією та наміри розпродати державне майно в умовах війни. Прошу оформити дане звернення як проєкт рішення, оголосити перерву для того, щоб я міг подати в оргвідділ проєкт звернення і проєкт рішення. Оголошується перерва. Прошу керівників, представників фракції на Погоджувальну раду. Шановні колеги, фракція «Свобода» зачитала звернення. На Погоджувальній раді було прийнято рішення про те, щоб проголосувати його як протокольним рішенням, щоб кожен з депутатів особисто міг висловити свою позицію по цьому рішенню. Я передам адресатам Верховну Раду, Адміністрацію Президента. Ставлю на голосування протокольне рішення щодо підтримки звернення депутатів Чернівецької міської ради фракції «Свобода» до Верховної Ради і Адміністрації і Президента України. Прошу голосувати. Протокольне рішення. Ну воно ж було зачитано. Ну говорили за звернення на Погоджувальній раді. Я ставлю звернення. Якщо не приймемо, будемо говорити. Прошу голосувати. Будь ласка. Бешлей Володимир Васильович. Олексій Павлович, згідно регламенту ми маємо повернутися до формування порядку денного, включити це питання як окреме в порядок денний, і тоді проєкт рішення голосувати Володимир за основу в цілому. На Погоджувальній раді було прийнято рішення. Не перебувайте, будь ласка. Саме так, таке рішення було прийнято на Погоджувальній раді. На Погоджувальній раді не було прийнято рішення про внесення питання в порядок денний. Було прийнято рішення про протокольне голосування. Якщо не набрало 17 голосів, це налаштовує, робимо перерву. Фракція «Свободи» бере перерву.
Ну, на погоджувальній раді не говорили про внесення до порядку денного. Володимир Васильович, там дві камери було. Ідіть, передивіться відеозапис. Шановні колеги, перерва 15 хвилин. Згідно процедури, треба включати порядок денний. Олексій Павлович, прошу повернутися до формування порядку денного. Депутатам розданий проєкт рішення про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради та Президента України. Прошу поставити. Прошу, ставлю на голосування про повернення до порядку денного. Прошу голосувати. За 26, будь ласка. Продовжуйте. Прошу внести в порядок денний проект рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради до цього скликання до Верховної Ради України та Президента України щодо ініціювання недовіри Кабінету міністрів України та відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Прошу голосувати. За включення до порядку денного. За 26, рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний в цілому, будь ласка. За 35, рішення прийнято. Будь ласка, Віталій Миколаївич. Про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо передачі безоплатно у власність, надання в оренду земельних ділянок, надання... 22-й у нас, да? Чи 21-й? Ми закінчили? 21-й ефір? 21-й ви будете? Зараз, секунду. Зараз 22-й. 21-й взяли за основу і в цілому. 22-е питання, зауважень комісії не було, прошу за основу і в цілому голосувати. За 40, рішення прийнято. Питання номер 23. Про розгляд звернення юридичних осіб підприємців щодо надання земельних ділянок в оренду. Далі по тексту. Є зауваження комісії. Прошу за основу. Будь ласка. Комісія з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Пункт 8. Зняти на довивчення. Прошу голосувати. За 37, рішення прийнято. Наступне зауваження по цьому ж пункту. Прийняли. Наступне. Пункт 13. Зняти на довивчення. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 13. Зняти на довивчення. Прошу голосувати. Там є відповідне звернення підприємців. За звернення. За 37. Рішення прийнято. Наступне. Комісія з питань законності, прав і свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Пункт 14. Змінити термін договору оренди земельної ділянки з 10 на 5 років. Прошу голосувати. За 38. Зауваження виконавчого комітету по цьому ж пункту на один рік. Прийняли. Пункт 18. Зняти з розгляду. Ставлю на голосування, будь ласка. За 26, рішення прийнято. Наступне. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 19. Надати на термін згідно поданої заяви. Заява була на 10 років. Чому один рік департамент поставив? Один рік, тому що підприємцям не був сплачений пайовий внесок, орієнтовні втрати десь 40 тисяч гривень. Шановні колеги, ставлю на голосування, прошу не підтримувати. За 12, рішення прийнято. Наступне. Комісія з гуманітарних питань. Пункт 19.1. Відшкодувати до 1 грудня. На
напевно, до 31 грудня 2015 року. Прошу голосувати. За 37, рішення прийнято. Комісія з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Пункт 34. Встановити термін оренди 2 роки. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Продан Василь Сафронович, будь ласка. Я вважаю, там у нас зміни в 34 пункті. Тут встановити термін оренди на 2 роки і наступний так само. Тому прошу це не голосувати, не підтримувати, а підтримати наступне. Там, де комісія з питань бюджету та фінансів. Тому що це по одному зауваження, по одному питанню. Тому прошу це не підтримувати, а підтримати наступне зауваження. Ставлю на голосування пропозицію комісії встановити термін оренди на 2 роки. Прошу голосувати. За 9, рішення не прийнято. Комісія з питань бюджету та фінансів. Пункт 34. Створити комісію щодо визначення балансової вартості споруд і передати на баланс міськшепу. Прошу визначатись, колеги. Продан, зніміть, будь ласка. Продан, Василь Сафронович. Комісії з питань бюджету та фінансів було інше. Було відмовити та створити комісію щодо визначення балансової вартості споруд і передати на баланс міськшепу. Просто неправильно записали цей пункт. Ну так треба зняти на довивчення, створити комісію, все вивчити, а потім приймати рішення. Так, так і є. Ставлю на голосування в редакції розданих цей. Створити комісію, зняти на довивчення, створити комісію щодо визначення балансової вартості споруд. Прошу голосувати. За 3-4 рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 37.4 зняти на довивчення. Також комісія з гуманітарних питань. Прошу голосувати, там конфліктна ситуація. Зняти на довивчення. 37.4. За 38. Комісія з питань бюджету та фінансів пропонує пункт 37, цей же по Янісу, зняти в цілому. Так 37 що, в цілому? Там було відповідь. Ну так, у нас тут багато рішень. Давайте знімемо в цілому, а потім розглянемо всю ситуацію і винесемо рішення. Бо тут ми вилучаємо сліпих, якби не знімаємо, тобто вилучаємо у ТОСа. Да? Давайте все знімемо 37, розглянемо комісійно і винесемо рішення. Прошу голосувати пункт 37 вилучити, зняти на довивчення. За 35 рішення прийнято. Ще є зауваження? Комісія з питань гуманітарних питань, додаток 3, пункт 2, надати в оренду терміном на 1 рік. Будь ласка, да, Собко Микола Степанович. Фірма «Візаторна» має заборгованості по оренді, наскільки це підтверджується? Там заборгованість не по оренді, а збитки за фактичне користування земельними ділянками без документів. І зараз вони звернулися на оформлення цих документів. Пропозиції. Ставлю на голосування пропозицію комісії. Да, будь ласка, Собком. Ну, давайте голосуємо пропозицію комісії, а потім, як не прийме, то будемо далі думати. Будь ласка, прошу голосувати. За 13. Зняти пункт на довивчення. Пункт 2, додатку 3. Прошу голосувати. За 40. Рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За
За 39 рішення прийнято. Наступний. Про розгляд звернень громадян щодо надання земельних ділянок в оренду, поновлення договорів оренди землі, надання дозволів на складання проєктів відведення. Далі по тексту. Зауважень комісії не було, якщо нема заперечень, за основу і в цілому. За 39 рішення прийнято. Наступне. Про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо надання дозволів на затвердження проєктів відведення зі зміни цільового призначення земельних ділянок. Далі по тексту. Є зауваження комісії, прошу за основу. За 39. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва. Пункт 19. Зняти з розгляду, направити на довивчення. Шановні колеги, прошу голосувати. За 36. Рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 38. Проєкт рішення номер 26. Будь ласка, зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 38. Рішення прийнято. Проєкт рішення номер 27. Про розгляд звернення садівних членів садівничих товариств щодо передачі земельних ділянок безоплатно власність для індивідуального садівництва. Далі по тексту. Зауважень комісії не було. Прошу проєкт рішення за основу і в цілому. За 39. Рішення прийнято. Проєкт рішення номер 27. Про розгляд звернень членів садівничих товариств. Які? А, я вже не перевірив. Да, сорі. Проєкт рішення номер 28 про відмову підприємцю Данчук Галині Валентинівні встановлені та укладання договору земельного сервітуту. Далі по тексту. Прошу голосувати. Зауважень комісії не було. За 33. Рішення прийнято. Про затвердження переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, щодо яких проводитиметься експертна грошова оцінка з метою продажу власникам об'єктів нерухомого майна. Далі по тексту. Зауважень комісії не було. Прошу за основу і в цілому. За 40. Рішення прийнято. Проєкт рішення номер 30. Про внесення змін до пункту 3 додатка 1 до рішення міської ради 6 скликання від 31.03.2011 номер 85, частині затвердження проєкту відведення. Далі по тексту. Зауважень комісії не було. Прошу проєкт рішення за основу і в цілому. За 39. Рішення прийнято. Проєкт рішення про розгляд звернення юридичних осіб щодо надання дозволів на складання проєктів відведення, зміну цільового призначення земельних ділянок та внесення змін до пункту 1.2 рішення міської ради 6 скликання. Є зауваження комісії, прошу за основу. За 40. Рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва, Комісія законності прав людини, свободи, регламенту, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції, Комісія житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища, пункт 3 відмовити. Це йде питання про звернення прокуратури щодо зарахування пайову участь відселення мешканців. Прошу голосувати. Прошу голосувати. За 35. Проєкт рішення в цілому, будь ласка.
За 34. Рішення прийнято. Шановні колеги, згідно регламенту оголошується перерва 1 годину на обід. Дякую. Два питання. Олексій Павлович. Ще 5 хвилин. Регламент, перерва. Ми його затвердили. Шановні колеги, 32 питання про розгляд звернень громадян щодо надання дозволів на складання проєктів відведення, переведення земельних ділянок та внесення змін до окремих пунктів. Зауважень комісії немає, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. За 37. Рішення прийнято. Про розгляд звернення підприємця Кравчука ВП щодо визнання таким, що втратив чинність, пункт 1.5 рішення міської ради 6 скликання, далі по тексту. Зауважень комісії не було, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. За 37. Рішення прийнято. Це не вам. Так, дякую. Шановні колеги, у нас було 16 питання про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо передачі безоплатної власності, надання в оренду земельних ділянок, надання дозволів на складання проєктів відведення земельних ділянок. Далі по тексту. Тут розглядалося питання про відмову фузі Василю Івановичу щодо передачі безоплатної власності земельної ділянки. Він... Да. Олексій Павлович, у нас не вичерпався порядок денний, у нас ще залишилося питання порядку денного, але ми не можемо зараз повертатися до тих питань, які вже розглянули. Ми ще не всі питання розглянули порядку денного, тому є пропозиція повернутися до порядку денного. Значить, він присутній пропустив питання, коли розглядалося, просить хоча б вислухати його. Так, наступне. Про надання дозволу міському комунальному підприємству Чернівці Теплокомуненерго на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції і розвитку під гарантію Чернівецької міської ради. Чи будуть пропозиції до проєкту рішення, зауваження? Будь ласка, проєкт рішення за основу. За 31. Рішення прийнято. Будь ласка, Петришин Ярослав Романович. Ні в кого не викликає сумніву жахливий стан матеріально-технічної бази комунального підприємства «Теплоенерго». Тому нашим обов'язком і мера, і депутатів, і взагалі всіх активних чернівчан є пошук коштів, пошук всіх можливостей для модернізації. Але для ефективної реалізації даної програми потрібно мати два моменти. Перше – це залучити грантові та кредитні кошти, тут робота робиться. Другий момент – це повинен бути ефективний професійний менеджмент, який буде здатен нормально організовувати роботу з підрядниками, з фінансовими інститутами, проводити тендери згідно законодавства. Тут виникають питання. Як приклад, тільки вчора ми заслуховували неможливість провести тендер щодо реконструкції кінотеатру Миколайчука. 5 мільйонів гривень повернулося в бюджет. Ще не повернулося. 5 мільйонів гривень ми не використали. Також, беручи до уваги фінансові результати діяльності Теплокомуненерго, можна зробити висновок про вкрай скрутне їхнє фінансове становище. Згідно умов договору, саме Теплокомуненерго повинно буде сплачувати цей кредит за рахунок економії енергоресурсів. Дане рішення не було опрацьовано на комісіях. Наша фракція у такій редакції це рішення підтримувати не буде. Ми вносимо пропозицію створити робочу групу, доопрацювати це рішення. Якщо потрібно, скликати позачергове пленарне засідання, щоб встигнути це зробити, щоб ми не втратили можливість. Зрозуміло. Шановні колеги, ще зауваження, пропозиції до проєкту рішення. Будь ласка, Якимчук Наталія Яківна. Ми на фракції так само обговорили цей проєкт рішення. Розуміємо, що сьогодні дуже важливі залучення даного кредиту. Він відповідає інтересам і розвитку нашої галузі. І так само розуміємо важливість правильного використання і допрацювання самого договору і додаткового договору гарантії, який буде укладатися разом з ним. Відповідно, у нас пропозиція наступна. Це створити робочу групу, яка буде супроводжувати
підписання договору і гарантійної угоди. І сама програма теж потребує певних таких коректив. Відповідно, там, наприклад, є і об'єкт, це школа номер 2 на Головній, де вже котельня відновлена. Там є питання до самого котла, да, наскільки він має бути не 10 мегаватт, наприклад, да, наші спеціалісти подивилися, що на 1 мегаватт котел це буде якраз те, що необхідно. Ну, тобто є питання... На 1 мегаватт? Так, ну, є... З 10 на 1, щоб опалити мікрорайон гравітон? Ну, тут на щепі, наскільки це потрібно. Тобто маємо, вважаємо, бути створена робоча група, яка б питання правильного витрачання і ефективного витрачання, пов'язаного з покращенням менеджменту, супроводжувати укладання договору і гарантійного договору. Ось така проблема. Зрозуміло. Шановні колеги, кого є ще? Будь ласка, Продан Василь Сафронович. У нас ті самі зауваження, що і до попереднього подібного проєкту. Нам не дали ознайомитись, не пройшло воно в комісіях. Презентацію робили в понеділок. Так, презентацію робили, але презентація це одне, а проходження всіх процедур це зовсім інше. І реально ми не тому, що проти не будемо голосувати, а тому, що нам не дали час розібратися. Ми не маємо можливості насправді оцінити, наскільки це потрібно місту. Такі, і це ж не гранти, це кредити, частина є грантів, але це ж дуже великий кредит. Тому фракція «Рідне місто» не буде підтримувати це питання. І ми просимо винести на наступну сесію чи там на наступне пленарне засідання. В такій редакції ми голосувати не будемо. Шановні колеги, да, будь ласка, Чимиш Валерій Миколаївич. У мене є питання просто на слідуючу сесію, чи немає знову кредиту якогось. Тому що на кожну сесію ми виділяємо по 10 мільйонів кредиту. Треба сказати, якщо є, то ми підготовились. Дякую. Да, будь ласка, да. Гавриш Віталій Ярославович. Фракція «Самопоміч» вважає, що виділення коштів теплокомуненерго взагалі є позитивним рішенням, тому що однозначно потрібно покращувати і умови, і взагалі сам стан. Але в даному випадку ми підтримуємо всіх колег, і ми не можемо в даній редакції проголосувати. Просимо зняти з розгляду на довивчення. Шановні колеги, да, Марина Дмитрівна, будь ласка. Будь ласка, Олександр Васильович. Ну, ситуація така. У нас, якщо ми сьогодні проголосуємо позитивно, це не означає, що договір буде підписаний вже і почнеться вся кипуща робота. Ми ще маємо отримати дозвіл у Міністерства фінансів і протягом цього часу можемо це все довивчити. Чи подавати до Міністерства фінансів, чи не подавати. Справа в тому, що оці день, два, три, п'ять, ми можемо втратити 700 тисяч євро, які даються нам на технічну допомогу. Тому що в цьому році країни скандинавські припиняють вже такі от щедроти, коли роздають на навчання персоналу, на супровід всього цього проєкту ще додатково свої кошти. Тому тут таке от питання. А з приводу технічного стану, ну, ви знаєте, що тут ситуація така, якщо ми цього не приймаємо, ну, треба шукати інший якийсь кошт. Тому що наступний опалювальний сезон, я з повною відповідальністю говорю, він не почнеться. Ми, дай Боже, щоб ми цей сезон дійшли в такому, з таким технічним владом, як ми зараз маємо. Мета цього була, щоб ми вже в 16-му році залучили тих 2 мільйони євро, які нам пропонують, для того, щоб ми хоча б стабілізували то падіння, яке зараз є. Тобто система вся рушиться, вона пройшла вже свій термін експлуатації декілька разів. І ну, я не буду нікого переконувати, всі розуміють, що таке система теплопостачання. Це не просто, це не чайник закипятити, потім його зупинити, потім ще раз закипятити. Значно все складніше. І згідно з тим, що може треба довивчити. Треба ще раз подивитися в це. Ну, ми будемо мати час, поки ми будемо готувати документи на Кабмін і на Міністерство фінансів. В будь-який час ви можете зупинити це діло все. Прошу, сьогодні проголосуємо, це намір тільки. Один намір, він ще нічого не означає. Далі будемо йти робити, тому що без погоди, без узгодження Мінфіну ми нічого не можемо далі робити. Тернопіль чекав узгодження Мінфіну 2 роки. Тільки тепер дочекався. Не знати, коли ми його отримаємо, цей Мінфін. Давайте зробимо цей крок, який зараз треба нам зробити. Далі будемо мати час на довивчення і таке інше. Для того, щоб ми не втратили перше, щоб від нас європейська структура не відвернулася,
І щоб ми все ж таки залучили ці 700 тисяч євро на технічний супровід, на навчання і таке інше, таке інше, таке інше. Тому що в противному разі, навіть якщо буде потім все проголосовано, то ті 700 тисяч нам вже ніхто їх не поверне. Вони просто підуть собі за рамки цього всього нашого проєкту. Будь ласка, Марія Дмитрівна. Шановні депутати, насправді я очікувала трошечки іншу реакцію на пророблену роботу протягом року, який залишився за плечима. Кажу вам відверто. Виступала на попередньому пленарному засіданні, чула звинувачення, що емоційна, бути неемоційною дуже важко. Бо переконана, що ви розумієте, яка стоїть робота за кожною цифрою, за кожною буквою, за кожним словом. Я вас розумію. Я не можу гарантувати, що я би поступала по-іншому, коли би сиділа в залі, і мені пропонували би в такому порядку. Чим можна аргументувати, що ми дуже хотіли, щоб ви могли ознайомитися, особливо ті, які вперше стали депутатами. Робота над цим проєктом велася, ви бачили, хто був на презентації, почалася 25 січня цього року. Ми йшли відповідним графіком. В зв'язку з тим, що були багато пропозицій по технічних рішеннях, нас підвела буквально на 20 днів остаточна версія техніко-економічного обґрунтування, яке готувала датська компанія «Рамболь». Але ми вчасно підійшли до підготовки документів, які розглядалися в Лондоні. Цей документ дійсно розміщений 30 числа на сайті міської ради, але він планово передбачався розглядатися січневою сесією, тому що, ще раз кажу, чудово розумію, що тиск, він завжди викликає зворотній тиск. Тобто тиск інформаційний і велике навантаження величезного проєкту зрозуміла ваша реакція. Але що сталося протягом цих декілька днів після аналізу ситуації на європейському і світовому ринку? Що буде, якщо ви сьогодні не схвалите наміри міської ради? І що значить, скажімо, підписання чи не підписання угоди 22 грудня? Світ міняється. Ми учасники не тільки якихось певних політичних, соціальних, економічних віянь в місті Чернівці, Чернівецькій області, в Україні, але ми є учасниками європейських процесів. Всі ми свідками є інформаційних потоків щодо величезної кількості мігрантів в Європі. Не хочеться згадувати, але все рівно ми кожен з нас про це думає. Ситуація не тільки в Сирії, а ситуація у нас на сході нашої країни. Це ті умови, які є основою для перегляду політики дуже багатьох кредитних фінансових установ, а тим паче грантових фінансових установ. Що таке грант? Це фінансова безповоротна допомога. Тобто, якщо давати допомогу комусь, то кожен із тих, хто приймає це рішення, так само буде стояти і звітувати, яким чином, невже ця допомога не потрібна народу їхньої країни. Якщо без пафосу, тобто, що ми втрачаємо, і велика загроза, де ми можемо втратити. Однозначно, ми втрачаємо технічну допомогу, яку потрібно вибрати в цьому році, до кінця цього року, на консультаційне супроводження. Не знаю, звідки, як кажуть в народі, казала моя бабка, ноги ростуть, але чомусь пішла чутка, що особисто Марія Порчук отримує 180 тисяч євро за якусь підтримку консультаційну. Тому протягом обідньої перерви ми підготували до вас не спеціальну інформацію, а витяг з сайту Європейського банку реконструкції і розвитку. Вам кожному він розданий. Де є резюме цього проєкту? Де є намір
Європейського банку реконструкції і розвитку і заява, меседж про те, що вони розглядають можливість виділення кредиту Чернівецькій міській раді, Чернівецькій громаді. І про те, яка вартість цього проєкту. Якщо з вас ще не всі переглянули, зверніться, будь ласка, до останнього документу, який вам передано, де вказано про, ще раз повторюся, наступні фінансові частини цього проєкту. Це 7 мільйонів євро під 6% річних на 13 років з 3 роками пільгового періоду, тобто коли не треба повертати тіло кредиту, це є кредит. Це є 3 мільйони теж кредиту, але чи можемо ми назвати кредит під 0,75% річних, так само на термін на 13 років з 3 роками пільгового періоду. І це є 4 мільйони гранту, отої фінансової допомоги безповоротної, яка безпосередньо направлена, тобто кожен із цих джерел має свою основу, вона направлена на закупку для Чернівецької громади більше 300 ІТП. Це ті теплові пункти, які дають можливість дуже ефективно використовувати тепло, які дають можливість надавати ті самі комфортні умови як жителям першого поверху, так і жителям дев'ятого поверху, і використовувати двічі, тричі, в залежності від тепловіддачі надане тепло. Чому це грант? І чому це ті умови, на які би міська рада, не тільки чиновники, в основному ви, тому що чиновники роблять свою роботу не дуже вдячно, повинна давати гарантії, тому що насправді цей грант для підприємства, яке не є неприбутковим, так, воно комунальне, воно муніципальне, але для нього не дуже вигідно, щоб на вході ці ІТП стояли лічильники і жителі могли сплатити за дійсно отримане тепло. Разом з тим, в кінці цього документу, який, знову ж таки, абсолютно відкритий, ми це не зробили протягом обіду, це документ з сайту Європейського банку реконструкції і розвитку, чітко вказано, що та сума, незрозуміло звідки взявшися 180 тисяч євро, яку би мала би отримати я, вибачте, це є сума, яку оплатили банки, Європейський банк реконструкції і розвитку, використовуючи джерела фінансової допомоги, а саме шведського агентства СІДА, державного агентства СІДА, на оплату техніко-економічного обґрунтування. Тобто того, що ми зараз маємо, і що дало можливість отримати погодження як кредитної ради Європейського банку реконструкції і розвитку, так кредитної ради Фонду чистих технологій, так і донора, який надає грант. Ця робота коштує 180 тисяч євро. Наступне. Та допомога, яку ми в разі сьогодні, ви не затверджуєте, втрачаємо, це є 250 тисяч євро на корпоративний розвиток комунального підприємства. Це супроводження консультаційне протягом 3 років. Це просто наміри про те, що на цю суму буде оголошено конкурс між міжнародними організаціями. З приводу інших проєктів ми з вами говорили про інноваційний розвиток, про треба вкладати в персонал, в людей, в кадри. Оце саме той інноваційний вклад в комунальне підприємство, яке має повністю змінити комунальне це підприємство і змінити, напевне, сприйняття і фаховий рівень тих фахівців, які працюють і які однозначно будуть працювати на цьому підприємстві. І наступне, ще 450 тисяч євро, це теж технічна допомога, яка доступна до кінця цього року. А в зв'язку з тим, що це європейська інституція, вона доступна, по суті, до 22-го, ну, з натяжком, до 23 грудня, тому що Різдво вони святкують не за нашим календарем. Ну, і ще одна новина, неприємна для нас, але буде просто не чисто, не відверто говорити вам тут якісь нісенітниці. Великий ризик
Ступень цього ризику 99%, що ми втрачаємо складову грантову. Якщо вона не буде заявлена і не буде підтверджено наміри Чернівецької міської ради, у нас дуже великі сумніви, а саме 1% шансу, що ми можемо претендувати на грант 4 мільйони євро. Це ціна питання. Ще наступне. Ви дивилися проєкт рішення. Є пункт зараз, пункт, який передбачає, що цей проєкт перше однозначно вступає в дію за отримання погодження Кабміну за поданням Мінфіну, Міністерства фінансів. Про терміни, які я говорила, зобов'язання з двох сторін, це є 180 днів, це мінімум. Друге, те, що ми схвалюємо тільки наміри, і ви даєте право підписати цей протокол про наміри міському голові і керівнику муніципального підприємства. Після отримання погодження Мінфіну і погодження Кабміну буде ще раз переглянуто гарантійна угода. Так, це неприємно. Ми, як громада, як міська рада, маємо гарантувати кредитні зобов'язання комунального підприємства в повному обсязі. Не відсотково, в повному обсязі. Не буду обіцяти, так як говорили нам представники нашої законодавчої влади і представники фінансових закладів про те, що цю норму закону, яка несправедливо прирівняна до державних підприємств, це є підприємство органу місцевого самоврядування, буде знято, але ми виходимо з тих умов, які зараз є на даний момент. Так от, цю гарантійну угоду, вона може вступити в дію, і ми можемо говорити про отримання певних траншів і підписання угод, від яких іде відлік взяття на себе зобов'язання, від яких іде відлік сплати відсотків, комісійні збори і таке інше, тільки після погодження, знову ж таки, сесії Чернівецької міської ради. По самим таким прогнозам оптимістичним, це може бути не раніше, чим через півроку. Але протягом цих півроку, уже за рахунок технічної допомоги, ще раз наголошую, не коштів міської влади, не нашого з вами кошику, не коштів платників податків міста Чернівців, будуть працювати фахівці над абсолютно кожним пунктиком. І я за пропозицію фракції «Солідарність» про те, щоб створити робочу групу. Причому, якщо я чесно говорила з цієї трибуни, що у проєкті «Адептокон» дуже важко, щоб були якісь відхилення, то тут в понеділок на запитання про відхилення працівники банку сказали, що по кожному напрямку відхилення, зміни, в плані технічного забезпечення, в плані інших адрес, це все реально за рахунок, тобто працювати з консультантами, які проходять міжнародний тендер Європейського банку реконструкції і розвитку і будуть працювати протягом всього періоду впровадження проєкту, в тому числі інтендерні повірення, які будуть формувати тендери, і ці тендери будуть проходити по процедурі НЕВКО, які базуються на процедурі Європейського банку. Тобто це та процедура, яка дозволить нам дійсно отримати не самі дешеві котли, згідно нашого тендерного законодавства, а ті котли, які дадуть саму більшу віддачу. Так от, ці консультанти разом з робочою групою, з фахівців міської ради, з депутатів бажаючих, абсолютно можуть пройтися по всіх пропонованих пунктах техніко-економічного обґрунтування. 15% відхилень по кожному напрямку приймається навіть без погодження кредитної ради. Якщо сума відхилень, змін до запропонованої, затвердженої кредитної ради Європейського банку реконструкції і розвитку буде перевищувати 15%, ну, так може статися. У нас буде можливість винести це, знову ж таки, повторно на кредитну раду банку. Але це буде можливість за тих умов, коли ми будемо володіти грантом. Не знаю, в принципі, в основні моменти сказала всі. Нема Анатолія Анатолійовича, вчора на дні депутата, він говорив, що ми можемо використовувати ті суми коштів, які є акумульовані в міському бюджеті. Було б дуже добре, якщо б у нас була проблема тільки з теплокомуненерго. Але навіть якщо б було так, асоціативно в мене виникло таке порівняння. Чому ми
діємо так, як діють, скажімо, і ми це аналізуємо, наші люди. Коли починають будуватися з літньої кухні, потім трошки накопичують грошей до тієї літньої, до кухні, добудовують ще якусь кімнатку, потім згадують, що, можливо, там треба зробити туалет, роблять якусь трубу і ще якусь кімнатку, але вже протягом цього часу попередні втрачають свою цінність. Чому ми не можемо діяти таким чином, щоб дійсно, як доступна за кордоном іпотека, купити якісний, не купити, жити в якісному будинку з нормальними умовами, в теплі, яке не коштує так дорого, як старими трубами, а потім просто за це виплачувати. Дякую. Шановні колеги, ще які пропозиції? Да, будь ласка, Бабок Тарас Васильович. Житлово-комунального господарства та в минулому багаторічний працівник міського комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» і враховуючи стан, критичний стан котельні по вулиці Руській, мережі ті до неї прилягають, я закликаю вас все-таки підтримати даний проект рішення про надання дозволу МКП «Чернівці теплокомуненерго» про укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку. Це надзвичайно важливе питання, тому прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція створити робочу групу, яка, ну, не думаю, що треба розбиратися зараз з цим проектом тільки, а взагалі вести цей весь проект з моменту його втілення і все решта. У мене є пропозиція цю групу створити, подати заявки від фракції, створити 24 числа, а сьогодні ми маємо підписати цей проект, схвалити, тому що ми втратимо шанс. І більше такого шансу у чернівців не буде. Тому, шановні колеги, якщо немає заперечень, я ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За 18 рішення не прийнято. Шановні колеги, нам потрібно, ну, зазвичай по протоколу у нас має бути повторне обговорення, після того повторне голосування за проект в цілому. Якщо ми не проголосуємо, він переноситься на наступне пленарне засідання. Я розумію, що в залі є люди, які, можливо, не розібрались. Я розумію, чітко знаю, що в залі є люди, які хочуть зірвати цей проект, тому що їхній принцип – чим гірше, тим краще. Я повторюю ще раз, і це не тільки моя позиція. Всі міста з задоволенням би прийняли участь в цьому проєкті. Багатьом містам українським було відмовлено. Я ні в якому разі не хочу допустити того, щоб чернівці на весь світ прославилися, як місто, яким пропонують гроші, схвалили, що надають гроші, грантові гроші. 4 мільйона євро, 120 мільйонів гривень, половина річного бюджету розвитку на все – що ми відмовимося і втратимо цей шанс. 21-22 грудня має бути підписання, шановні колеги. Тому на 4-ту годину тут будуть автобуси, всі бажаючі, хто хоче, може відвідати об'єкти теплокомуненерго. На завтра на ранок ми проведемо засідання комісії, де розглянемо цей проект. А поки що я оголошую перерву до завтра до 14:00. Дякую.